Машина швидкої, автобуси та вантажівки з речами, продуктами і необхідними медикаментами. Із Запоріжжя до Маріуполя вирушила колона з гуманітарною допомогою. Загалом 80 тонн вантажу. Якщо там буде відкрито зелений коридор, то цими ж автобусами зможуть вивезти мирних мешканців до нашого міста. Це вже друга спроба відправити гумконвої, зазначає голова Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Старух. Минулого разу машину швидкої, яка везла медикаменти, розстріляли окупанти. Головна мета – вивезти людей, насамперед поранених, дітей, хворих з Маріуполя до нас доставити. І на зустріч вийде колона з такої кількості ж автобусів, для того, щоб знову, як буде зелений коридор, забрати людей і вантаж з харчами і медичними препаратами. Всього підготували більше 100 автобусів, їх надали Дніпро, Покровськ та інші міста України. Є у колонії міський транспорт Запоріжжя. Цього разу до Маріуполя вирішили відправити перших 30 машин. Маріуполь зібрав всі автобуси. Частина автобусів побила під час бомбардувань, бо вони там дуже сильні. Вони всі автобуси, які є, садять людей туди і вони їдуть до нас. Їхати досить довго, ви розумієте, блокпости, перевірки і таке інше. Тому, відповідно, ми на зустріч відправляємо свої автобуси, щоб потім могли забрати наступну партію. В наших автобусах їдуть добровольці водіями. Всі люди визвались самі. Всі евакуйовані з Маріуполя тимчасово зупиняться в одному із запорізьких гіпермаркетів. Там для них підготували спеціальні пункти, де люди зможуть прийняти душ, поїсти і потім поїхати далі. Українці як ніколи об'єдналися заради перемоги нашої. І в тому числі Запоріжжя приєдналося до гуманітарного конвою, який зараз направляється до Маріуполя, і надало біля 30 автобусів. Також ми надали гуманітарну допомогу у вигляді речей, харчових продуктів. І зараз чекаємо, що мирні маріупольці приїдуть до нас, і ми будемо їх розташовувати саме у місті Запоріжжя. Місто готове на 100%, всі комунальні служби працюють, і ми готові приймати переселенців для того, щоб їх розташувати. Також закликаю всіх родичів, щоб вони взяли своїх родичів до себе. Кому потрібна буде допомога, то завжди ми готові прийняти. Водії гумконвою – добровольці. Чоловіки кажуть, розуміють критичні ситуації у Маріуполі, тому вирішили долучитись до допомоги. Адже нині у місті немає води, опалення та продуктів. Крім того, через постійні обстріли російськими окупантами пошкоджено лінію електропостачання. Сам визвався, звісно, да. Город знаходиться без води, без світу, без тепла вже котрі сутки. І необхідно, в принципі, вирішити цю проблему. В місті залишились теж рідні, мої близькі, нет ні зв'язку, ні зв'язку, ні зв'язку, нічого. Дуже тяжело і самі розумієте. Дуже хочеться допомогти людям, доставити Дагруз, вивезти людей, тому що люди знаходяться під обстрілами. Нині складна ситуація і на інших напрямках, тож найближчим часом ще одна гуманітарна колона вирушить до Василівки та Приморська.